Вітаю вас. Сьогодні у нас такі новини. Президент України Петро Порошенко змінив 3 голів районних державних адміністрацій в місті Києві – Деснянської, Голосіївської та Подільської. За останні півроку в центральних органах виконавчої влади і органах місцевого самоврядування скорочено майже 10% працівників, загалом близько 24 тисячі осіб. З'їзд блоку Петра Порошенка визначився з партійним списком. До першої п'ятірки увійшли Віталій Кличко, мер Києва, Юрій Луценко, лідер партії, Ольга Богомолець, радник президента, Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр і Мустафа Джамілєв, лідер кримсько-татарського народу. На території України вже заведені та застосовуються російські 240-міліметрові самоходні міномети 24 «Тюльпан», які можуть стріляти у тому числі ядерними снарядами потужністю до 2 кілотон. Терористи використовують різноманітний реквізит для зйомки брехливих сюжетів про нібито обстріли Донбасу українською артилерією. Інспектори спецзагону ДАІ затримали у Києві автомобіль із зброєю, яку перевозили троє громадян Ізраїлю. Понад 20 тисяч жителів Запорізької області поставили свої підписи під зверненням до російського народу з вимогою залишити Україну у спокої і припинити війну. Запланована на 20 вересня тристороння зустріч Росія-Єврокомісія-Україна по газу не відбудеться. Це був дайджест новин «Укрінформу» станом на 16 годину 15 вересня.